Доброго вечора, вівторок, 13 січня на календарі. Сьогодні Новий рік за старим стилем, щедрий вечір. Тож я бажаю вам щедрої смачної куті, а служба інформації буде знайомити вас із подіями на цю хвилину в студії Павло Москальов. Мої вам вітання і про головне насамперед стисло. До Миколаєва повернулись бійці 28-ї окремої механізованої бригади. Що давало сили? Скажіть словами. Моя дружина. Вона мене завжди підтримувала. І вона мене ніколи не зраджувала. Їй за це дуже-дуже вдячна. А остальне ми витримали. Штаб Військово-Морських сил України буде базуватись у Миколаєві. Фантастика чи доцільність? Немаловажно, це, скажімо так, наша історія, прошле, менталітет жителів міста Миколаєва, які флоту завжди мали і мають особливе відношення. Сьогодні українці святкують Новий рік за старим стилем. Ну а тепер про це те інше більше. Міністерство оборони планує провести четверту хвилю часткової мобілізації протягом 210 днів у цьому 2015 році. Про це на прес-конференції у вівторок, 13 січня, повідомив генерал-майор, перший заступник начальника Головного управління оборонного і мобілізаційного планування Генштабу Збройних сил України Володимир Талалай, передає Інтерфакс Україна. За його словами, в ході наступної мобілізації першочергово будуть призвані військовозобов'язані, які мають військову підготовку з ряду спеціальностей. Цитую, це спеціалісти механізованих військ, артилерісти, танкісти, спеціалісти протиповітряної оборони, зв'язківці, ремонтники, спеціалісти радіоелектронної боротьби, техніки різноманітних напрямків, уточнив Талалай. Відповідаючи на запитання про підготовку мобілізованих військовослужбовців, генерал-майор повідомив, що перший етап – це 7-10 діб, включає загальну військову підготовку. У наступні 16 діб бійці будуть відновлювати навички з спеціальності, а далі 15 діб – це складання військових колективів. Цитую, ми не плануємо взагалі брати для комплектування посад, які визначають боєздатність, тобто для кваліфікованих високотехнологічних посад непідготованих людей. Військові комісаріати підбирають для таких посад громадян, які пройшли військову службу або мають відповідну підготовку з цивільної спеціальності, пояснив замначальника Генштабу Збройних сил України, додавши, що кожен з етапів підготовки буде завершуватись тактичними навчаннями відповідного рівня із бойовими стрільбами. За словами Талалая, орієнтовне число мобілізованих громадян складе 50 тисяч осіб. Призиватись будуть військовозобов'язані чоловіки і жінки віком від 25 до 60 років, для жінок до 50 років. Крім того, він підкреслив, що мешканці окупованих територій також можуть бути мобілізовані. Для цього їм необхідно буде виїхати на територію, яка контролюється Україною, і подати відповідну заяву до військомату. Основною причиною проведення четвертої хвилі мобілізації, відзначив генерал-майор, є необхідність демобілізації громадян, які були призвані рік тому. Він нагадав, що в березні цього року в них завершується річний строк збереження соціальних гарантій. У зв'язку з цим, підкреслив Талалай, громадяни, які мобілізовані в ході першої хвилі мобілізації, будуть демобілізовані в березні-травні 2015 року. І до місцевих подій. Бюджет Миколаївської області за 2014 рік виконано на 104%. На краще має змінитись ситуація і в поточному 2015-му. Бюджет збільшиться майже на 5%. Про це в ефірі нашого телеканалу в програмі «Гаряча лінія» ввечері 12 січня заявив губернатор Вадим Меріков. Прошу, пряма мова. 2015 год. Хотілося б краще, але он не будет хуже, нежели 2014 год. Много было критики со стороны, опять-таки, политиков, но в то же время я вам хочу сказать, что более 3 миллиардов гривен составит наш бюджет областной. По сравнению с 2014 годом он возрастет на 5,2% минимум, а может быть и более. Субвенции составят 2 миллиарда 551 миллион, налоги и сборы планируемые это 337 миллионов, дотации
33 миллиона, бюджет развития 65 миллионов, что будет гораздо больше, нежели в 2014 году. Это, допустим, позволит приобрести компьютерный томограф областной нашей больницы за 6,5 миллионов гривен, ремонт школ области, детских садов области, ФАПов и больниц. Поэтому это все уже забюджетировано, и материалы, в принципе, переданы в областной совет для рассмотрения в профильной комиссии, в комиссиях, для того, чтобы депутаты могли изучить, довнести свои предложения и, соответственно, данный документ рассмотреть на ближайшей сессии, которая пройдет 16 января. Вот. Также хотелось бы сказать, что программа, которая у нас работает в государстве, это инсулиновая поддержка инсулинозависимых и гемодиализом, будет в этом году реализована на 100%, что составит по инсулину это 19,8 миллионов гривен, субвенция, которая поступит от государственного бюджета, и гемодиализ это 23,9 миллионов гривен, это 100% по области. Ну, это важные такие статьи, о которых я должен был озвучить. Допустим, город Николаев, насколько мне известно, и я общался сегодня с мэром города Николаева, по сравнению планируемый и прогнозируемый бюджет города Николаева будет 2 миллиарда 63 миллиона гривен, что на 210 миллионов больше, нежели в 2014 году. И это на 11% по сравнению с 2014 годом. Верховна Рада України схвалила закон на підтримку невеликих сільськогосподарських підприємств. Народні депутати проголосували за внесення змін до закону України про державну підтримку сільського господарства України. Метою внесення змін до проекту закону є здійснення державної підтримки не лише великих, але й середніх та дрібних підприємств шляхом зняття обмежень щодо потужностей тваринницьких ферм та комплексів. Це ті суб'єкти, які можуть претендувати на часткове відшкодування вартості будівництва та реконструкції. Разом з тим, до переліку об'єктів, вартість яких може бути частково відшкодована, додано доїльні зали та створені на кооперативних засадах м'ясопереробні пункти. В Україні почали виготовляти біометричні паспорти. Це має стати першим кроком для налагодження безвізового режиму з Європейським Союзом, адже такі документи майже неможливо підробити, а під час проходження співбесіди у консульстві чи митній службі не треба буде окремо збирати медичні довідки та інші відомості. Як справи складаються із виготовленням таких паспортів на Миколаївщині сьогодні, розбирались наші кореспонденти. В управлінні Державної міграційної служби в Миколаївській області зазначають, що біометричний паспорт – це документи, в яких закладена електронна інформація про людину. Місце проживання та реєстрації, картка щеплень та медична картка, навіть місце роботи. І на відміну від інших видів паспорту, подібний підробити майже неможливо. Хоча змушувати виготовляти такі паспорти для виїзду за кордон нікого не будуть. Закон передбачає видачу, скажем так, трех видов паспортов. Первый – это паспорт с электронным носителем и с биометрическими данными. Второй вид – это паспорт с электронным носителем, но без отпечатков пальцев, содержание информации об отпечатках пальцев. И третий – без электронного носителя. Строк виготовлення біометричного паспорту коротший за строк виготовлення звичайного закордонного паспорту. Якщо ви не квапитесь, очікування такого документу триватиме 20 календарних днів. Терміново виготовлятимуть протягом 10 днів. Ціни ж не зростуть, запевняє посадовець. Госпошлина взимається за оформлення паспорта в розмірі 170 гривень. При срочному оформленні розмір госпошлини увеличується в два рази, тобто 340 гривень. Слід зауважити, що для виготовлення такого документу ніяких довідок не потрібно. У зв'язку із цим, до кінця року планують скоротити і терміни виготовлення такого паспорту до одного дня. При собі треба мати в обов'язковому порядку документ, удостоверяющий личність і громадянство, тобто паспорт громадянина України. І в деяких випадках закон передбачає для ідентифікації ще наличие, значить, справки плательщика налогів.
Більш детально про біометричні паспорти громадянина України для виїзду за кордон ви дізнаєтеся у завтрашньому випуску ТНМ. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва сьогодні повернулось більше сотні бійців 28-ї окремої механізованої бригади. 4 місяці вони перебували під Донецьком. І ось, нарешті, довгоочікувана відпустка. Пані Лариса не бачила чоловіка з вересня. Він добровольцем записався до лав Збройних сил України і 4 місяці перебував у зоні проведення антитерористичної операції. Жінка не стримує сліз, розповідає, що хвилини молилася за повернення рідної людини. Можна сказати, мій світ в окошці. От я навіть все ганю себе, все буде добре, все буде чудово, він повернеться обов'язково. З квітами та прапорами зустрічати героїв прийшли не тільки рідні та близькі бійців, а й пересічні містяни. Дай Боже всім повернутися здоровими, окончательно, щоб війна закінчилася, щоб наші побіділи і повернулися живими і здоровими всі. От це найголовніше. Військовослужбовці дякують землякам за підтримку, за віру у перемогу. Адже там, на сході, саме думки про домівку допомагали у найважчі хвилини. Що давала сили? Скажіть словами. Моя дружина. Вона мене завжди підтримувала. І вона мене ніколи не зраджувала. І за це дуже-дуже вдячна. А остальне ми витримали. Брали? Добровольця Дмитра Кострубського зустрічає велика родина. Дружина з донькою, брат та друзі. Мету поїздки на схід пояснює дуже просто. Щоб наші діти просто не знали цього, нічого цього не бачили. Просто щоб було спокійствие. Після урочистої зустрічі бійці роз'їдуться по домівках до Одеси та Херсона. А миколаївські добровольці вже приймають вітання від рідних. Все однозначно будут в отпуске, все это дело спланировано в 3-4 этапа, скажем так, и каждый согласно графика, который создан, который утвержден командиром бригады, все военнослужащие без подрыва боевой готовности, опять-таки повторяю, будут в отпуске, будет у них возможность проведать свои семьи, родных и близких. Попереду 10-денна відпустка, а потім знову бійці відправляться на схід. Поки ми там, вони сюди не прийдуть, це одне я можу сказати, більше вже все добре. Ми вистояли. Наталя Приходько, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Тема можливого перенесення штабу військово-морських сил України з Одеси до Миколаєва, що досить несподівано виникла останніми днями в українському інформаційному просторі, змусила наших колег дослідити це питання докладніше. Адже місто корабелів довгий час було і головним флотським містом на Чорному морі. Питання розміщення штабу і бази вітчизняних ВМС постало одразу після анексії Росією Криму. Кораблі, що вдалося вивезти з півострова та вцілілий особовий склад, здебільшого розмістили в Одесі. Хоча вже навесні спочатку миколаївські ветерани армії ВМФ та спецслужб, а згодом і місцеві депутати звернулись до керівників держави з пропозицією перебазувати військово-морські сили до нашої області. Адже в нас є все необхідне – інфраструктура, територія тощо. У нас судостроїтельні, судоремонтні можливості. У нас основное предприятие – машиностроение судового. У нас нормальный вуз, который в том числе может стать по каким-то отдельным вопросам учебной базы для личного состава ВМС. Это наш национальный университет кораблестроения. Ну и немаловажно, это, скажем так, наша история, прошлое, менталитет жителей города Николаев, которые к флоту всегда имели и имеют особое отношение. Минулого тижня на брифінгу міністр оборони України Степан Полторак озвучив офіційну версію. Щоправда, у нього поцікавились, чи не планується перевести до Миколаєва штаб ВМС, а він говорить про базу. Різниця між органом управління та повним складом кораблів, матросів і офіцерів начебто очевидна. Щодо перенесення бази військово-морських сил з Одеси до Ніколаєва, моя думка і моє переконання в тому, що це робити не потрібно. Одеса є морським городом, і в
планах такого у нас немає. От, тоді, коли буде кінцева концепція завершена, ну, тоді будемо приймати кінцеве рішення. Але на сьогодні так питання не стоїть про перенесення військово-морських сил в Ніколаїв. Тим не менш, доцільність перенесення, принаймні, штабу ВМС до Миколаєва визнають чимало фахівців. Цій темі присвячена чергова програма «Ракурс», що вийде в ефір на телеканалі «Миколаїв» у середу, 14 січня о 20:00. Федір Бондар, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в одній із квартир сталася пожежа. Як наслідок, онук господарки отримав опіки рук та обличчя, а літня жінка отруїлась продуктами горіння. Медики не дали постраждалим допомогу. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється. Інформація про пожежу в квартирі по вулиці Даля надійшла до оперативно-диспетчерської служби близько 18:00. Сусіди повідомили, що з вікон на першому поверсі йде густий дим. Відразу на місце виклику було направлено два відділення вогнеборців. З оселі в терміновому порядку евакуювали господарку 1945 року народження та її онука. Постраждалих літню жінку з отруєнням продуктами горіння доставили до токсикологічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги, а юнака з опіками рук та обличчя – до третьої міської лікарні. Вогнем знищені меблі, двері та особисті речі. Наразі експерти встановлюють причину загоряння. За попередніми висновками, пожежа сталася через необережність під час паління онука пенсіонерки. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Прокуратура Миколаївської області повідомляє, що апеляційний суд залишив в силі вирок, яким засуджено мешканця міста Южноукраїнська за вимагання 80 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Вироком Первомайського міськрайонного суду мешканця міста Южноукраїнська засуджено до 7 років позбавлення волі із конфіскацією половини майна за вимагання в особливо великих розмірах. За інформацією прес-служби прокуратури області, досудове розслідування встановило, що засуджений вимагав одного із керівників правоохоронних органів грошові кошти в сумі 80 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки за нерозголошення певних відомостей. Ці відомості, на думку злочинця, могли негативно відобразитися на продовженні кар'єри начальника. Апеляційний суд Миколаївської області вирок суду першої інстанції залишив в силі. Наразі вирок набрав законної сили. А працівники лінійного відділу на станції Миколаїв по гарячих слідах встановили чоловіка, який скоїв крадіжку в поїзді особистих речей своєї попутниці. До чергової частини лінійного відділу звернулась 24-річна пасажирка з заявою про те, що під час слідування у потязі з сполученням Київ-Одеса вона виявила відсутність своєї сумки з особистими речами. В крадіжці жінка підозрювала чоловіка, який їхав з нею в одному вагоні. Проведеними заходами, направлених на розшук зловмисника, міліціонери встановили поїзного крадія. Ним виявився 25-річний житель Вознесенського району Миколаївської області, раніше не судимий і не працюючий. А за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 185 «Крадіжка» карається штрафом від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 80 до 240 годин або виправними роботами на строк до 2 років або арештом на строк до 6 місяців або позбавленням волі на строк до 3 років, повідомив начальник лінійного відділу на станції Миколаїв полковник міліції Микола Сіваченко. І той же лінійний відділ на станції Миколаїв управління Міністерства внутрішніх справ України на Одеській залізниці звертається до громадян з проханням встановити особу загиблої жінки. 10 січня поточного року до чергової частини лінійного відділу на станції Миколаїв на Одеській залізниці надійшло телефонне повідомлення про те, що о 18:00 на перегоні станції Засілля та станції Снігурівка неподалік села Новопетрівка потягом смертельно травмовано жінку. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 291, це порушення чинних на транспорті правил Кримінального кодексу України. З'ясовуються всі обставини нещасного випадку, повідомив начальник лінійного відділу на станції Миколаїв полковник міліції Микола Сіваченко. У всіх регіонах його святкують по-різному, а ми вирішили дізнатися, як миколаївці будуть зустрічати це свято. Звісно. Ну, колядки поїмо там. Ходимо, ряжемося. Ні, не празднує. Чому? Ну, ми Новий год спразднує.
Нет. Нет традиции такой. Да. Каким образом? Да я за столом посидим. Да. В кругу семьи собираемся. Поздравляем, желаем всего самого хорошего. Ну, традиции у нас какие? Идут блины идут на новогоднем столе. Ну, так, в семейном кругу. Естественно. Готовим кушать вкусненькое что-нибудь там. Хотя блины. Так, в семье, конечно. Ну, стол накрываю. Ну, как обычно, Новый год, конечно. Но все приносят понемножку любимые блюда, да. И стол получается общий, красивый, нормальный стол. В прямом ефірі в студії телеканалу «Миколаїв» гостя – це Любов Романюк, доцент кафедри української літератури та методики навчання Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Ми будемо говорити саме про ті традиції, які сьогодні є в родинах, які традиції є на півдні України, пов'язані з святкуванням Старого Нового року або Нового року за старим стилем. Доброго дня, Любов Миколаївна. Доброго дня. Отже, які традиції на півдні України? Що сьогодні має бути обов'язково на новорічному столі за старим стилем, так? На святковому столі, яка має бути їжа? За старим стилем сьогодні перед день Нового року. Сьогодні всі свідомі українці відзначатимуть щедрий вечір та свято Маланки. Що має бути на столі? Обов'язковим атрибутом має бути куття. Але їжа має бути скоромною. Уже на стіл ставлять м'ясо, ковбаси, пироги, вареники з сиром, млинці. Як ще святкують, скажімо, якщо приходять щедрувальники, що повинні зробити господарі, власне, і що співають ті, хто приходять в гості? Таким найдавнішими різдвяними дійствами це є містерія водіння кози. Переодягається молодь, вони як ряжені називаються, одягають вивернутий кожух на малого хлопця або на молодого чоловіка і ходять по селу, співаючи щедрівки. Вони просять дозволу зайти до господаря в хати. Зайшовши в хату, вони співають щедрівки, бажаючи цим самим здоров'я, благополуччя, достатку, миру і спокою в їхній родині. Є також, чому ще свято Маланки? Також хлопець переодягається у дівчину, одягають йому латану спідницю, зав'язують хустку. І вона також проситься зайти в хату разом із ряженими, аби зігріти собі п'яти. Так співається у щедрівках. Звичайно, що це все величальні пісні, у яких щедро прославляються господарі і щедрувальники бажають їм добра, багатства у їхньому домі. Якщо в родині на переддень Нового року хтось пішов із життя, цього вечора необхідно якось цю людину пригадувати? Обов'язково. Саме коли в щедрий вечір роздають пироги за столом, обов'язково треба згадати померлих. А чи кутю наливають чи насипають якусь окрему в окремий посуд? Ну, звичайно, куття стоїть в окремому посуді. Саме для тої людини, яку будуть пригадувати за столом, чи так. Ні? Має бути стояти, так? Окремий посуд. Отже, це були, з такими мають бути сьогодні традиції на переддень Нового року. І нагадую, що в студії телеканалу «Миколаїв» була Любов Романюк, доцент кафедри української літератури та методики навчання Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Дякуємо вам. Тривають новорічні свята, а значить продовжуємо вітати своїх близьких. Зараз це робиться із допомогою телефону або смски у соціальних мережах. Проте наші кореспонденти вирішили згадати перевірений спосіб – це новорічна листівка. Про це ми розповімо у завтрашньому випуску телевізійних новин Миколаївщини. Слідкуйте за нашими випусками. А ще на Старий Новий рік за традицією розпочинаються дні, коли кожен може дізнатися про своє майбутнє. З давніх давен ворожінням у ці дні займалися незаміжні дівчата, які хотіли дізнатися про свого судженого. Доторкнутися до таїнства ворожіння вирушила сьогодні вночі і наша знімальна група. Більш детально дивіться в завтрашньому випуску телевізійних новин Миколаївщини. Ну, власне, все на сьогоднішній вечір. Дякуємо вам, бажаємо вам приємної зустрічі Нового року за старим стилем і смачної куті. До завтра!